танковий снаряд розірвався біля мене, і осколки прямо в окоп, по ногах обох. Прям йшли вбивати. В окопі холодно, автомат людяний, день у день 200-300. І жодна крапля крові моїх хлопців цього не вартувало. Ти стоїш машиною, тил по великому рахунку наш посипався. Я взагалі не знав, що навіть туди потрібно. Зброю в руках не тримав, досвіду ніякого не мав. Хотілося одразу йти в бій, наприклад. Тому піти в військомат, наприклад, взяли б мій військовий квиток, побачив, що там нічого немає, порожній. Відправив десь в частину і залишився б там на великий термін часу, не знав би, що навіть далі буде. А тут я знав, що я одразу межу бойові дії. Приїхав в Київ, нас там 5-6 днів тренували в КПІ. Навчання 9 патронів в тирі, і одразу на репінь. Коли ти зовсім не розумієш, що це таке, як воно відбувається, трошки страшнувато. Це якась така крок в невідомість, так би мовити. В першому бою мені дуже сильно пощастило. Я думаю, там взагалі навіть якісь вищі сили зіграли, тому що уявіть ситуацію, в окопі холодно, автомат людяний, просто металевий, так без рукавиць, тому що тоді навіть з формою важко було рукавиці, це взагалі ще важче щось було на той час, принаймні, дістати навіть, так? Ти не знаєш толком, що де в тебе лежить, тому що ніч, так? Хтось там переставив, ще якась така. Це ж на самому початку, якась катавасія така от трішки була. І голосний звук щось під'їжджає. Це був БМП, вона дуже сильно, її чути там за кілометри, як вона їде, але це щось голосне, щось таке потужне відчувається, поки не знаю, що це таке насправді. Хоча там гармата досить потужна, як в БТРах. І воно під'їжджає, так, поки там РПГшку, поки дістав, поки то все якось отак от, трошки страшновато. Але, як не дивно, просто на рівному місці, взагалі світило сонце, холодно, але світило сонце. Починається прямо завірюха, йде сніг, тверденькі навіть сніжинки такі, накидає, ти перед собою нічого не бачиш, і вона відійшла. Мабуть, видимість погана, то він на нас не поїхав. Вже ближче до вечора, знову цей самий звук, під'їжджає до мене, але я вже, грубо кажучи, досвід вже мав, я вже спокійно, так, це в мене тут лежить, зарядив, закинув, під'їжджала ближче, але було темно, майже не видно, тепловізор, такий собі, я собі думаю так, я просто трошки лівіше вдарив для того, щоб загорілося, я пальнув туди, вони теж відійшли, мені вже навіть кумедно стало. Спочатку було стрьомно, тому що, закажу, це був крок в невідомість, так, от коли була та ситуація, про яку я розповів. Уже коли він другий раз, я вже заряжений, я знаю, що там, йди сюди, зараз тобі там, тут ти й ляжеш, просвітив собі, швиденько знову зарядив, вже другий заряд уже. Там був, по-моєму, фугас, він більш запалюючий йде, протипіхотний, що його використовують. Там трошки підсвітило мені, я підсвітив. І вже знав, куди його, де його зустрічати. Може, тому він і знову відмінив цю спробу, скажімо так. І вже проти танку вже. Проти техніки, що вже йде. Прям йшли вбивати. Не знаю, можна це на камеру говорити. Йшли знищувати, йшли їх вбивати. Доброволець він не хоче йти на службу, служити просто в війську. Він пішов воювати. З усіма, скажімо так, цими прелістями цієї війни. Доброволець, стан війни – це може бути будь-хто. Це може бути людина, яка на останні, по факту кажу, серед моїх продавців, останні кошти, які ти там на потяг витратив, на білет, щоб поїхати воювати, захищати, не дивлячись ні на що. І це може бути цвіт нації. Тому в сенсі цвіт нації, що це може бути там юрист, там досить розкручений, так? Це може бути потужний підприємець, по собі знаю, скільки не жалію про це. Це може бути будь-хто, це може бути цвіт нації, це може бути хтось там робочий, клас, наприклад, за кордону багато хлопців так само. Вони спеціально приїжджали, багато хлопців, там Польща, Франція, Німеччина, заробітчани.
Це той, хто прийшов знищити ворога. Захистити, знищити ворога. Було, по-моєму, кілька тижнів, 2-3 десь, день у день 200-300. Тобто найгірше навіть для добровольця, це не те, щоб тебе поранило. По бойовому духу б'є те, що твої брати по зброї гинуть і важкі поранення отримують, наприклад. Ну, важкі поранення, навіть поранення, це ще значно менше, воно ще нічого, оговтається, сильне і так далі, але коли його вже немає, ну це 1-200 може весь взвод демотивувати. Ну, як мінімум, на короткий якийсь час там, так? Але після цього всього приходить певний якийсь, ти стаєш машиною, автоматизм якийсь, вже звикається втрати, хоч, ну, так само боляче, типу, за це, але ти все одно, ну, типу, те, як я вам розповів, так? Ти знаєш, що це лежить тут, ти втикнув, бахнув, типу, ну, от, ну, по такому принципу йде все. Оце вже є, до речі, досвідчений боєць, який йому вже, типу, так, типу, він уже, ну, з нього не йде такий запал та мотивацію, але воно вивітрюється і лишається те, що в принципі потрібно, ну, як би це не звучало. Це не словами не описати. Це словами, я вважаю, що жоден з них, ну, я вже якийсь час, так, я в Німеччині подивився на наших людей, як сам себе ведуть. Тут надивився, і жоден з них, жодна крапля крові моїх хлопців цього не вартувало. Цього це всього, що зараз відбувається, чи людей? Окремих людей тут, скажімо так, і окремих людей за кордоном. Бо не про всіх, я розумію, так, хтось там здоров'я не дозволяє, так, у когось родина, треба про них піклуватися, я, в принципі, це також розумію. Хтось відповідає за те, що він допомагає економіці. Це дуже важливо, так? Щоб ми могли стріляти, хтось має тут платити гроші. Це теж розумію. Але, ну, люди трошки нас занадто вже деякі знахабніли, окремі випадки. Я дивлюсь навіть, як люди між собою тут комунікують. Це, ну, стан війни, що й так себе вести, це просто капець. Озлобилися одне на одного, не на ворога. Тил по великому рахунку наш посипався. Зараз військові переважно вони стоять одне за одного. Вже виконати це. Вони вже. Оце, що я вам розповідав, це просто машина. Демотивована по великому рахунку. Це був один день на службі бій і все на купі. 23 серпня ми розпочали наступальну операцію. Взагалі, мій батальйон не в вересні, так званий контрнаступ Харківській області, а ми ще середини літа наступали. В одному із таких завдань, між двох лісосмуг, ми взяли ворожу роту в оточення. Виходить, вони викликали підкріплення. Під'їхали танки. Один, два, три і, ну, так далі. Мінялось між собою. Майже 2 доби фактично з хлопцями були під обстрілами. І при цьому зажимали цю роту, не давали їм вийти. Той контактний бої йшли з цього боку, так, і з ворожої сторони нас досить близько обстрілювали з танку. Ввечері 24-го танковий снаряд розірвався біля мене. І осколки прямо в окоп, по ногах обох. А як не кумедно було, ну, те, як зараз себе відчував, типу, не знаю. Так, типу, став, блін, типу. Досить спокійно було. Я взагалі, типу, от я задумався, да, що стається з хлопцем, які такі поранення отримають. Мабуть, там або паніка, або велика агресія, або ще щось, типу. Ну, навіть не боліло, типу. Тому що і друга нога там була, ну, тобто. Навіть болю не відчувалося, і спокійний був досить стан. Що над головою летіли кулі, то приходилося і, умовно кажучи, ось ногу в праву сторону вивернуло коліно, ось так, в районі коліна. Така кісточка торчала, типу, і тут на м'ясі, типу, так. Основна медіальність – це кулеметник. Коли мене вже доставили до госпіталю, то вже почало боліти.
Дорога досить довга була. Такі от пагорби під обстрілами. Дорога розбита, в ямах. Кісточка впирається в дно пікапу. Типу, ну, вже почало, хлопці підходили, вже починав все біль, а в дорозі прям капець, бо мені вже було все одно. Просто відключіть мене. Мені вже, типу, більше всього, типу, просили, щоб мене відключили. Був якийсь наркоз, я заснув, вже прокинувся, як прокинувся, не прокинувся, не прокинувся, було все одно. Ну, тоді було, був ризик, бо і ця нога пошкоджена, і довгий час. Я хочу спонукати людей бути трошки добрішими одне до одного. Чому студія яскравих емоцій? Дарувати емоції близьким, навіть чужим людям. Розбавити це все, весь цей негатив, який у нас зараз відбувається. Стати добрішим одне до одного. Ось ця ціль. І давайте так, у нас зараз люди переважно, от мене влада погана, те погано, не знаю, батьки бідні були, так, ну, і багато всього іншого. Я на своєму прикладі довожу, що ось в такому стані можна стати успішним підприємцем, наприклад. В такому стані, можливо, якщо людина хоче воювати, можна і ще успішно воювати. В такому стані можна добиватися усього того, чого ви хочете зробити. Ідучи добровольцем, я розумів, що так чи інакше воно мене змінить, так? Як сам не борись, ти йдеш знищувати людей, типу, це впливає на тебе і твоє життя під ризиком, скажімо так, життя і здоров'я. Але якщо вже змінюватися, то ставати сильнішим, наприклад, так? Цінувати близьких людей, щось хороше, якісь дрібнички певні, які мають дійсно значення в цьому житті, не кошти, не щось неважливе насправді. Мені змінюється вже в кращу сторону. Таким чином мені і спав на думку позивний Фенікс, так? Так, як із вогню перероджується в щось красиве, в щось неймовірне, в щось гарне. І таким чином з'явився в мене позивний. Студію якраз відкрив так, щоб люди на моєму прикладі, щоб війна не знищувала вас зсередини. Мені я бачу взагалі, що війна тут гірше змінила людей, ніж там на фронті, насправді. Ну, в тому і для того, щоб на моєму прикладі люди могли змінювати справді в кращу сторону і творити добро. Питання в технічних моментах. Тобто, якщо я ж розумію, що там і як, типу, і знаю, яким я типу маю бути, ну, наскільки там боєздатним і так далі. Просто я не хочу бути тягарем, за яким будуть просто хлопці панькатись. Типу, мені навіть зараз хлопці такі, типу, братику, типу, не йди до нас зараз, типу, ну, ти своє відвоював. Та я прийду от зараз такий, типу, та за мною там будуть бігати, як, не знаю, за принцесою, типу, для чого це, типу, я маю бути корисним. Чому для мене лікування першочергово? В принципі, якщо навіть зняти з мене протез, я буду більш ефективний, ніж багато людей тут, скажімо так, типу, ну. Але я хочу максимально ефективність, скажімо так, максимально, ну, якісно, щоб все було, тому що, ну, поки я в Україні це все проходив, то були ну, неприємні моменти, багато неприємних. А в Німеччині, не, воно займає довгий час, дуже довгий, але воно йде якісно. Навіть по тих операціях. Мені робили одну осколок знімали, ще одну робили операцію, з невроному вирізали. Все, типу, чисто в тебе. Поїхав в Німеччину, мені неврономи, осколки множеніше видаляли. Мало бути півгодинки реампутація, бо знову ж таки свої моменти були. Бо операція майже 5 годин. І це я на 3-4 місяці вибув зі строю. Тобто вся студія вже була б не одна. Але скільки часу займає лікування? Можливо, повернусь до своїх хлопців, то знову з'явиться і мотивація, і все інше. Я за ними дуже скучив.